Івана, свято Євангелія читання, слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені перебуває, він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці, Отець у мені. Колишні через самі діла віруйте. Істинно, істинно кажу вам, хто в мене вірує, той діла, які я роблю, робитиме, а й більше він їх робитиме, бо я йду до Отця. І все, що будете просити моє ім'я, зроблю, щоб Отець прославився у Сині. Зроблю все, чого ви не просили моє ім'я. Якщо ви мене любите, зберігайте мої заповіді. Я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки. Духа істини, якого світ не може прийняти, бо його не бачить і не знає. Ви ж його знаєте, бо Він перебуває з вами і у вас буде. Я не лишу вас сиротами, я до вас прийду. Ще трохи, світ мене вже не побачить більше, ви ж мене будете бачити, бо я живу, і ви будете жити. І знаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви мені, я у вас. Хто мої заповіді береже їх, той мене любить, хто ж мене любить, то мій Отець любитиме. І я його любитиму, і сам об'явлюся йому. Слава тобі, Господи, слава тобі. Хто має мої заповіді і береже їх, той мене любить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі діти, дорогі вчителі, дорогі батьки школи українознавства, сьогодні в Євангелії ми чуємо ці слова про Божі заповіді. Хто знає, скільки Божих заповідей є? Скільки? 10. Скільки маємо пальців на руках, стільки маємо Божих заповідей, так? Бог тільки до себе скільки заповідей вимагає? Тільки 3. А до наших ближніх 7. Запам'ятали? Як ви думаєте, що така заповідь? Чи це щось добре, чи це є щось погане? Не чую? Добре, так? От деколи здається погане, правда, бо щось дуже хочеться колись таке зробити, щось вчудити, але тато з мамою свариться, каже, не роби того. Тобто вони нам дають заповідь, не робити того. Коли я піду до розетки, буду пхати щось, чи це є добре? Напевно, що ні, правда, бо струм може мене вбити. І тато з мамою каже, не роби цього, бо це тобі нашкодить. І це є заповідь. І ця заповідь батьків дається для того, щоб ми були живі, здорові і щасливі, правда? Так само і Бог дав через Мойсея 10 Божих заповідей, які ми повинні вчитися, які ми повинні пізнавати. Бо сам Господь хоче, щоб ми були щасливими, що ми були радісними, що ми були здоровими. А для цього що потрібно дотримуватися? Божих заповідей. Сьогодні ви всі їхали в машині, правда? Напевно, що всі, більшість. Може, дехто йшов ногами до церкви. І якщо світлофор, було червоне світло, чи машина зупинилася, чи їхала? На червоне світло можна їхати машиною, чи ні? Ні. А якби ми поїхали, що би було? Аварія би була, тоді ми б до церкви не попали, правда? Тоді б точно ми в церкві не були.
Але ми дотримуємося правил дорожнього руху, і це нас завжди приводить до нашої мети, до нашої того місця призначення, де ми маємо бути. Так само, і коли ми дотримуємося Божих заповідей, ми також перебуваємо до Царства Небесного, до якого кличе нас Господь Ісус Христос. Нещодавно робили опитування в Америці і запитали людей, скільки є Божих заповідей. Майже ніхто правильно не відповів, всі вгадували, тільки десь 20% сказали, скільки є Божих заповідей. Потім запитали, а які заповіді найбільше потрібні для вашого життя? І вони сказали, 80% сказало, що нам дві заповіді найголовніше – не вбий і не кради. А решта заповіді де поділися? Чи, може, ми не знаємо Божих заповідей? Є 10 Божих заповідей, і всі їх треба дотримуватися. Бо коли ми не дотримуємося Божих заповідей, ми тоді починаємо грішити, так? Бо ми переступаємо Божу заповідь, ми падаємо в гріх. Тоді що треба нам робити? Куди йти? До церкви, до сповіді, сповідатися. Бо в сповіді сам Ісус Христос прощає наші гріхи, наші упадки, дає нам силу через свою ласку, якою піднімає з нас гріха, і допомагає нам більше в цей гріх не падати. Тому ми повинні знати 10 Божих заповідей, ми повинні вчитися їх. І найперше, ми повинні вчитися бути людьми. Ну, здається, ну що бути людиною? Хіба я не людина, чи що? На що мені вчитися? Одного разу главу нашої церкви, блаженнішого Любомира Гузера, запитали: «Патріарше Любомире, яка ваша найбільша мрія?» Що він сказав? «Бути людиною». Адже він був людина, але бути людиною. Бути людиною – це означати любити ближнього. Це означає любити Бога. Це означає любити себе. Подумайте, сам Ісус Христос зійшов з неба, Бог, на землю, щоби стати людиною. І сам Ісус Христос, як людина, показав нам, як ми повинні жити. В чому наше життя полягає, як ви думаєте? Щоби любити, каже святий Августин, що Господь створив нас з любові і для любові. І кожен з нас є покликаний любити, допомагати ближнім. Деколи здається, ну як я можу допомогти ближнім, якщо я нічого не маю? Я маленький, грошей не маю, щось там мені дали, якийсь ланч, ще щось. Ну як я можу любити ближніх? Як віддам комусь, то сам голодний буду. Є така одна історія дуже гарна, що один професор і письменник щоранку ходили на роботу. Це було у Франції. І вони йшли попри собор, велику таку церкву Парижської Божої Матері. І кожного дня коло собору сиділа жіночка, яка просила допомоги, яка казала: «Дайте мені пару копійок, щоб я мала щось з'їсти, випити, щоб я мала де переночувати». Вона була бідна. І постійно професор кидав гроші, а поет ніколи не давав грошей. І професора то заїло, і він каже: «Як так? Ми кожного дня ходимо, а ти не даєш їй нічого. Як вона має прожити? Тебе серце є тверде». На наступний ранок іде професор, іде письменник. Цей кидає гроші, а цей несе великий букет чарівних пахучих троянд. Цей дає гроші, а цей дає квіти. Ця жінка бере квіти і починає плакати. Вони пішли, більше слова ніякого не було. Цілий тиждень вони знову йшли до праці, але вони її не бачили. Тоді цей друг питає: «Слухай, ну а де ж ця жінка? Вона ж не просить грошей. Як вона живе? Чим вона живе?» А поет каже: «А вона живе цими квітами, бо вона зрозуміла, що хтось її любить, що хтось її поважає, що хтось про неї думає». Це є найголовніше – дати людині знати, що її люблять. Так само і ми повинні ділитися любов'ю, дарувати наші усмішки, бути слухняними,
вчитися, виконувати Божу волю. Яка Божа воля щодо нас? Це є наша святість. Отож, дорогі дітки, зростаємо у святості. Ідімо до тої мети, до Царства Небесного маленькими кроками, які складаються з щирих усмішок, які складаються з тих маленьких актів добрих справ. Комусь подати руку, комусь сказати добре слово, комусь посміхнутися, когось обійняти, з кимось порадіти, з кимось поплакати. Будьмо людьми, такими, як бажав блаженніший Любомир Гузар, наш Отець. Амінь. Слава Ісусу Христу!